Позачергова сесія міської ради, як і попередня через блокування сесійної зали, пройшла в приміщенні виконкому Дзержинської райради. В роботі сесії взяли участь народні депутати України Костянтин Павлов та Андрій Гальченко. Перед початком розгляду основного питання депутати хвилиною мовчання вшанували пам'ять криворіжців, які загинули в зоні проведення антитерористичної операції, та Валентини Рзянкіної, матері воїна-інтернаціоналіста Андрія Рзянкіна, з якою місто прощається сьогодні. Рзянкіна Валентина Євгенівна заслуговує на повагу нашої територіальної громади не тільки як мати, яка виростила сина героя, але як людина з високими моральними якостями. Валентина Євгенівна 44 роки свого життя віддала праці на наше місто. З єдиного питання черги денної сесії про заяву Криворізької міської ради щодо необхідності встановлення миру в Україні виступив секретар міськради Сергій Маляренко. Він поінформував депутатів, що 31 січня міський голова дав доручення створити тимчасову робочу групу з числа депутатів міської ради для обговорення пропозицій громадськості стосовно звернення Верховної Ради до міжнародних організацій та держав світу про визнання Російської Федерації державою-агресором. Пропозиції депутатів були враховані при підготовці проекту рішення. Тимчасова робоча група рекомендувала прийняти цю заяву. Вона знайшла схвальний відгук у депутатів. Дійсно дуже важливо, що ми сьогодні приймаємо це заявлення. Ми самі нічого не визнаємо. Ми підтримуємо нашу Верховну Раду. А як депутати нашого Криворізького городського совета, ми дійсно просимо звернути увагу на те, що у нас тут зараз залишаються і соціально незахищені своє населення, і що ми не маємо права допустити і повинні з вами зробити все можливе, щоб не скоротити ні одного робочого місця, щоб не скоротити і не закрити ні одну школу, ні одну лікарню, ні один дитячий садик. Многие встречались, когда приезжала миссия ОБСЕ. Вы встречались, я встречался всем. У меня была к ним одна просьба, я не стал даже обсуждать ситуацию политическую в городе. Мы сами разберемся. Хорошо, плохо, любим мы друг друга, не любим. Нам с этим жить, нам с этим разбираться. Прошу поддержать это заявление, это очень важно для всех нас. На жаль, война не имеет политических окрас. Давайте разом, сегодня, вымогать те, что действительно надали статус учасникам. Криворожанин не має, ні жодна людина не має статуса учасника. Про що ми говоримо? Шановні друзі, я дуже прошу всіх підтримати цю заяву, оце рішення, і це буде маленький вклад в те, що ми територія патріотів. У сесії взяли участь 61 депутат. За пропоновану заяву проголосували 59 народних обранців. Двоє утримались. Проти не висловився жоден. Криворізькі депутати підтримують заяву парламента і визнають Росію країною-агресором, а також наголошують на необхідності встановлення миру в Україні, урегулювання військового конфлікту на Сході дипломатичним шляхом. Вони вимагають визнати АТО реальними військовими діями і надати бійцям та переселенцям відповідний статус. Водночас вимагають від центральних органів влади провести індексацію зарплат і пенсій, знизити комунальні тарифи і відмовитися від їх підвищення, повернути громадянам соціальні гарантії і виплати, не запроваджувати платний проїзд в електротранспорті для пенсіонерів, заборонити закриття лікарень, шкіл та дитячих садків, виділити містам необхідні кошти на їх утримання не менше, ніж у минулому році. Депутати також вимагають припинити практику використання державним казначейством коштів міського бюджету, а на сьогодні місто не отримало майже 400 мільйонів гривень. Депутати вважають неприпустимим розхитувати ситуацію в місті, яке стабільно працює і є локомотивом економіки країни. Кривий Ріг забезпечує 10% надходжень державного бюджету і майже половину коштів обласного бюджету. Чергова сесія міськради має відбутися у лютому. Щоправда, невідомо, чи зможуть депутати зібратися там, де належить, у сесійному залі міськради. Досі його займають пікетувальники, не згортається і наметове містечко. Ми поцікавилися ставленням депутатів до того, що вже друге поспіль засідання вони проводять в іншому приміщенні. Я відношусь до цього дуже негативно, тому що сьогодні цими всіми акціями ми просто тормозимо нормальне рішення сесії Горсовету. Ведь они все направлены сегодня на благосостояние Криворожа. Не надо тормозить работу, ведь заложниками получаются граждане всего города. Думаю, этот вопрос надо дорабатывать.
разговаривать, приходить к консенсусу и возвращать все в то русло, в которое надо. Но слышать нужно друг друга. Только в диалоге, в нормальном диалоге, не одностороннем диалоге, только тогда будет порядок. Это мое мнение. Никто не отменял ни постановление Кабинета министров, ни Верховной Рады о том, что это захват административных зданий, это злочин. И это действительно преступление, это противоправные деяния. Их надо пресекать. И хотите высказывать свою точку зрения, пожалуйста. Есть для этого митинги, протесты, обращения. Пользуйтесь этим тем. А захватывать здание и делать из этого там бордель самый настоящий, потому что я вчера была в исполкоме и видела, что там едят, пьют, сломали вентиляцию. Это не есть правильным. И это, извините, деньги громады в том числе.